Хрестовоздвиженська дерев'яна церква, що розташована під стінами фортеці в Кам'янці-Подільському, датується другою половиною 18 століття. Свято-Миколаївська церква в Старому місті збудована в 14 столітті. Теперішнє приміщення, що збереглось до наших часів – вівтарна частина Великого храму. Дзвіниця окремо добудована у 18 столітті. Обидва храми є пам'ятками національного значення, розповідає директор Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець Василь Фенцур. За його словами, у 1991 році розпорядженням Хмельницького обласного виконкому храми передані в безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату, з якою до цього часу укладали договори. В жовтні 22-го року в релігійних громад завершився термін додаткових угод безоплатного користування. Для того, щоб релігійна організація могла відповідно до чинного законодавства взяти церкву в оренду, вона має спочатку здати приміщення для оцінки майна та визначення суми орендної плати. У зв'язку з тим, що другий закон про державне майно говорить, що це з 2019 року, що державне майно повинно використовуватися на платній основі, тобто в орендне використання. Тому для того, щоб завершити ту процедуру і цей весь процес безоплатного використання, необхідно здати приміщення. Ми провели інвентаризацію, підготовили відповідні акти приймання передачі. Настоятель Хрестовоздвиженської церкви отець Тарасій Тимків говорить, роз'яснень стосовно того, чому релігійна громада має здати приміщення, йому не надали. Про те, що закінчена угода, ми це знали. Про те, що має бути продовження угоди, нас повідомляли. Але в кінцевому результаті вийшло, що нас поставили до відома, що ми змушені підписати акт прийомку передачі і віддати храм назад в музей. Я повідомив це общину, община зібралася, була зустріч з Фенцуром і з представниками НІАЗа. Вони пояснювали общині, що така процедура необхідна, на що прихожани запитувалися, якщо для підписання договорів, які вже з моменту, з 91-го року, це було вже 6 договорів підписувалися, то ні одного разу ніхто не забирав, скажімо, з храма ні ікони, ні богослужбову літературу. Зараз, під час Великого посту, говорить священник, покинути храм і знайти приміщення для щотижневих богослужінь ні він, ні прихожани не готові. Але орендну плату за користування храмом платити погоджуються. Якщо немає держави звідти брати гроші, звичайно, що ми будемо платити. Тому що община любить храм, і для неї храм цінний. Не тільки як споруда, а саме місце, де відбувається богослужіння. Отець Тарасій показує лист про судовий позов від Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець на примусове звільнення приміщення. Настоятель Свято-Миколаївської церкви отець Олексій Вересюк телефоном розповів, отримав такий же лист, але коментувати ситуацію до рішення суду не буде. За словами директора заповідника Василя Фенцура, після того, як приміщення здадуть, його передадуть у фонд держмайна, який прийматиме заяву про оренду. Начальниця регіонального відділення Наталія Андрушко говорить, практики здачі в оренду культових споруд у фонді ще не було. Зараз це питання вивчають. Все починається з заяви. Заяву пише будь-яка юридична і фізична особа. Це не значить, що це має бути релігійна організація. Коли до нас приходить заява, ми цю заяву з документами надсилаємо балансоутримувачу. Балансоутримувач, каже Наталія Андрушко, має погоджувати оренду храмів із Міністерством культури та укладати з орендарем охоронний договір стосовно цільового використання. Але фонд держмайна може відмовити в заяві на оренду релігійній організації, що пов'язана з країною-агресором. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.